Сьогодні ми повертаємось до теми проблемного ліфта, що на вулиці Амброса у Черкасах. Протягом тижня наші кореспонденти намагались з'ясувати усі питання, пов'язані з непрацюючим підйомником. Жителі багатоповерхівки не можуть добитися хоча б зустрічі з підрядником. Чому? Юлія Дзюбло розкаже. Для тих, хто не бачив першої частини цієї, як виявилось, заплутаної історії, в якій немає крайніх, нагадаємо, ліфт у багатоповерхівці на вулиці Амброса у Черкасах не працює майже 2 місяці. Термін експлуатації цього ліфта, записаний в Держпраці і в інспекції, закінчився в липні 2022 року. Тобто він ще, от, читайте, почти рік попрацював, і там лопнули тягові канати, що є небезпечно. Ми на це не можемо піти, ви ж самі розумієте. Нову якість були направлені розрахунки, от у мене є лист навіть, поштовий перек. Будь ласка, заплатіть нам кошти за це відновлення, і ми запустимо ліфт взагалі без питань. Ну, наш лист залишився без відповіді, звичайно, ніяких рухів не було. Мешканці багатоквартирного будинку в розпачі, адже чимало людей похилого віку мають інвалідність та не в змозі фізично вийти на вулицю. Мені 86 років. Я 6-го поверху. Якщо треба кудись піти, піднімаюся. Туди і назад ходити кожен день, так? Кожен день спускаєтеся? Не кожен, треба ж по якихось причинам вийти. Нам вдалося з'ясувати, що попри припинення дії договору між управительською компанією та виконавцем, Черкаси-ліфт продовжило обслуговувати ліфти. Зі слів директора Віталія Лаута, не могли залишити людей на призволяще. Ми продовжуємо обслуговувати ліфти, не дивлячись на те, що нова якість не сплачує нам кошти за обслуговування вже практично 3 роки. Сума сягла вже практично 20 мільйонів гривень. І ми продовжуємо обслуговування, тому що я розумію, що якщо ми віддамо технічну документацію, віддамо ліфти бортнику, їм буде. Їх не буде. В місті нема коштів, щоб відновити потім ці ліфти. Їх треба підтримувати в тому стані, в якому вони є, потроху ремонтувати і продовжувати використовувати, експлуатувати, бо інакше буде колапс. Люди будуть без ліфтів. Зі слів керівника групи компанії Анатолія Шабатька, Черкасиліфт виконує свою роботу. І ми продовжуємо експлуатувати за власний кошт Віталія Олександровича. Всі 3 роки. І всі вони працюють. Виключно тільки в тих справах, де вже аварійна ситуація, то там виникає зупинка. А так всі працюють, всі обслуговуються, людей з кабін вивільняють, коли трапляються ці речі. Нормативно все це виконується. Проте цього разу ремонтувати ліфт за просто так не готові, а управлінська компанія не перераховує кошти. Це шахрайські дії. Вони отримують кошти, нам не платять, а ми обслуговуємо ліфти. От така ситуація на сьогоднішній день. І скільки ми до них не зверталися, і що ми їм тільки не пропонували, і відтермінування платежів, і розстрочки, що ми, будь-що, ні. Це наше, ми не віддамо. Я кажу, Андрій, це не ваше, це людей. Варто зазначити, щоб отримати вичерпну відповідь від пана Віталія або головного інженера підприємства «Черкасиліфт», довелося довго шукати контакти, потім чекати на можливість прийому, а на територію «Черкасиліфту» знімальну групу взагалі не пустили. Цікавий коментар вашого керівництва з приводу непрацюючих ліфтів. Нема нікого, всі на виїзді. Натомість адвокат управлінської компанії «Нова якість» відразу погодився на інтерв'ю, адже приховувати нема чого. Показав наявні документи та постанову Верховного суду, де державна установа зобов'язує «Черкасиліфт» передати всю документацію. І в мене на руках є постанова Верховного суду від 02 вересня 2021 року. Справа номер 925/10/68/20. Все набуло законної сили, є рішення, є відповідні відкриті виконавчі провадження, де ми бачимо, що треба зобов'язати «Черкасиліфт» передати перелік технічної документації по будинкам і є відповідні переліки. Проте з дивних підстав, ми також зверталися з відповідними скаргами на дії Державної виконавчої служби, воно не виконується. Зважаючи на наявну інформацію, «Черкасиліфт» як підрадник не передає технічну документацію на відповідні ліфти, попри постанову Верховного суду. Адже, зі слів пана Лаута, це неправдива інформація. А «Нова якість» не перераховує кошти на ремонт, адже термін дії договору між підприємствами закінчився. Крім того, «Нова якість» знайшла нового підрядника.
Ми можемо вільно обирати підрядника, з яким заключати договори, в тому числі з метою економії коштів співвласників. Так, в 2019 році був заключений договір з Черкаси Ліфт. При цьому хочу зазначити, у мене оригінал документу, хочу зазначити, що пункт 10.1 показує, що він діяв до 20 травня 2020 року. Все, тут немає ні умов, ні пролонгації, нічого взагалі повністю. Тобто він завершився, все, в нас жодних відносин із Черкаси Ліфт в нас не існує на сьогоднішній день. Отож, заручниками ситуації стали мешканці багатоквартирного будинку. Теж, а єдине вирішення проблеми на сьогодні – оплата нових канатів самими ж мешканцями під'їзду. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».